Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні, сьогодні ми будемо виготовляти такий перехідний фланець для фрезерного верстату марки Декель. Це є декельовський хобот, імпортний фрезерний верстат, дуже класний, компактний, гарний, точний. І для нього ми потрібно зробити фланець, який буде сідати на оцю от поверхню. Напевно, щоб в оригіналі тут сідала фрезерна головка, ну, напевно, щось буде тут сідати інакше. Зверніть увагу, як тут влаштовано. Є 8 сухарів, які ходять в Т-подібному пазу. Вони всі зв'язані отакою от бляшкою. Тобто кожен з сухарів через маленький отвір зв'язаний з бляшкою пружинною, і вони отак от всі ходять. Їх є тут 8 штук. На цю площину ми маємо виготовити фланець. І з другого боку має дивитися на нас от фланець з таким от Т-подібним пазом. Т-подібний паз нетипового розміру, такої фрези я знайти не зміг. Скоріш за все будемо робити його на токарному. Покажу вам, як робиться Т-подібний паз на токарному круговий, без поворотного стола, просто на токарному. Ось такий Т-подібний паз. В процесі роботи буде тут багато всяких узгоджень, всяких речей, тому що проект, скажімо так, пілотний і творчий. Клієнт хоче, щоб шайба, яку ми будемо робити, чіплялася на оцей хобот і мала невеличкий хід, а також, щоб ця шайба мала певні Т-подібний паз для кріплення іншої фрезерної головки. Я крайне лояльно і нормально і позитивно відношуся до всенародної творчості в плані складання простих примітивних ескізів. Мені від клієнта насправді потрібно тільки дві речі: це конкретика і платоспроможність. Якщо людина знає, що вона хоче, і може хоч приблизно накидати це на ескізі, на зошиті в клітинку, то я з радістю людині йду на зустріч і далі з легкістю роблю 3D-моделі або уточнюю окреслення, і ми отримаємо ідею того, що він бажає отримати. В процесі цієї роботи буде ще багато узгоджень, тому що проект такий, що на телефоні постійно з клієнтом, і в процесі будемо щось міняти, щось змінювати, щось взагалі робити по-іншому. Наприклад, оцей діаметр є незмінний на хоботі, але я не знаю, чи буде тут посередині наскрізний отвір чи ні. Це ми будемо знати потім. Скоріше за все, що буде. Чи буде отут посадочний поясок такий самий, як на цьому фланці, ще не знаємо. Це ми в процесі роботи побачимо, яка заготовка і так далі. Тобто фінального креслення немає, є лише от ідея, що хочеться отримати в кінці. Ідея, кілька ескізів, оцю 3D-модель вже робив я для того, щоб зрозуміти клієнта. Оці от болти, вони мають співпасти з цими сухарями. Чи їх буде 4, чи їх буде 6, чи їх буде 8, ми ще самі не знаємо, чесно. Це пілотний проект, який робиться на ходу. Одним словом, озброївшись такою папкою документів, вірніше креслень, а вірніше ескізів, ми стаємо до роботи. В принципі, нам для того потрібно не так багато. В процесі роботи ми будемо щось коректувати і, можливо, навіть в кінці деталь буде зовсім не така, як ми планували. Деталь має бути точна, деталь має бути шліфована, деталь має бути оксидована. Ну що ж, до роботи. Ставимо зворотні кулачки, перед тим продувши архімедову спіраль в патроні. Перший, другий і третій. Зводимо кулачки на потрібний нам діаметр, стружки буде порядно, заготовка є з запасом. Вражає якість в лапках порізки, бачите, як заготовка б'є, але блінчик взяв з великим запасом. І так обдираємо зверху, це в нас 200-й круг, сталь 20. Бачите, як ріже пилка на металобазі? Ну, приблизно так, як ковбасу на Великдень. Косо.
Одним словом, будемо торцювати, будемо з того всього кривого робити рівне, а після цього будемо робити відпал. От бачите, скільки прийшлося здерти в стружку, але заготовка це пробачає, тому що запас є порядний. Сверлимо отвір, наскрізний все-таки отвір буде. І не просто, а аж на 80 мм. По-перше, він облегшить деталі, а по-друге, він буде технологічний для того, щоб можна було не витягувати рідний привідний вал з хобота. Сверлимо на 18 наскрізь. Зараз будемо розсверлювати. Бачите, я спочатку зробив розточку, а потім з клієнтом поговорив, і в процесі виявилося, що отвір все-таки робимо. Ну, такий от творчий процес, процес на ходу, процес, за який, на якому ми з ним сконцентровані і працюємо. І так розсверлюємо вже там наскільки, на 40 з чимось сверло, скинемо оберти. Так, не довключив передачу. О, і емульсія, і обов'язково з емульсією сверлимо, вірніше розсверлюємо отвір під подальшу розточку. Ну, взагалі-то практикую там роздерти на 40, може максимум на 50, а далі вже розточувати. Все-таки з 20 на 40 розсверлити легше, ніж розточувати. Ну, отак от іде процес. І зараз побачите, що буде далі. А далі йде роздирка, розточка отвору. Роздираємо центральний отвір на 80. Просто грубо дрем, розмір не точний, розмір абсолютно не критичний, тобто це чисто для облегшення. Ну, в принципі, так воно щось там схоже було в оригіналі, правда? Оригінальний перехідний фланець був чавунний. Отак от дрем, прекрасно працює розточна оправка, яку я робив. Я, до речі, їх зробив вже кілька штук, і на малій різці, і на більшій. Одним словом, обдираємо нашу заготовку, але обдираємо її з припуском, тому що нас ще буде попереду відпал і термообробка у вигляді термопокращення. Отак от іде розточка. Всюди залишаємо припуск, в середньому міліметр, максимум 2. Сталь 20, як я вже сказав, 200-й круг стружки, як бачите, багато. І зараз ми починаємо перевертати заготовку на другий бік і будемо вже обробляти її з другого боку. В принципі, тут поки що все просто. Як бачите, спочатку здираємо до того діаметра, який нам потрібен, зверху і обточуємо далі. Поки що робота доволі груба, доволі проста, і як бачите, розміри тут плюс-мінус рукавиця. І як бачите, просто треба її обдерти, здерти, зробити такого фланця. Далі, після цього ми торцуємо в розмір, але з припуском, як я вже казав, обов'язково. У нас запас є всюди зі всіх сторін. Торцуємо. Взагалі, я стараюся купляти заготовку конкретно під клієнта, щоб не заморочуватися з порізками і так далі. Ну, в даний момент на металобазі був такий от залишок. І так вийшло, що простіше взяти залишок і обдерти зайве, ніж платити за заготовку і плюс за порізку. Так. Таке буває теж, я думаю, більшість, хто працює, з цим стикалися. Отак от грубо обдер, а далі торцева канавка з припуском під Т-подібний паз. Відрізний різець з великим заднім кутом. І отак от нагло з торця врізаємося на глибину 15. Стружка буде отакого зливного типу йти. І ми будемо грубо наш Т-подібний паз отак от видирати на токарному. Я все-таки вирішив робити його на токарному, Т-подібної фрези в мене такої нема. Поворотний стіл мені ставити ліньки, тобто я міряю внутрішній, зовнішній діаметр канавки,
враховую припуск і приступаю до такого торцевого врізання. От, бачите, підкоректував і далі пішла врізка. Врізка. Грубо видираємо просто канавку. Точно так само, як на фрезерному. Спочатку канавка, а потім пази. От так от роздираємо. Далі, як бачите, такий от широкий лопата, такий різець, який є трошки вужчий, ніж сам паз. І я ним йду зразу. Він мене свого роду якби калібрує, але крім того, він є також в припуску. Припуску міліметр на сторону. Я ним заїжджаю на глибину 15. Такий спосіб. Я грубо видер наш паз. Скажу чесно, що це отакі кругові пази на токарному зробити легше. Далі включаємо пічку 840 градусів, термопокращення, поки терміст наш не бачить, пробуємо вчитися самі. І так далі. Після термічки перезаточив я оцей от великий канавочний різець, і ми беремося до чистової токарки. Тут є трошки твердості, десь в межах 25-30 одиниць, і ми починаємо робити чистову токарку. Починаємо ми з оцього пазу. Як бачите, я зайшов зразу різцем, освіжив глибину. І тепер малим розточним різцем, можна було і тим широкою тою лопатою робити, заганяю внутрішній і зовнішній діаметр пазу. Тут фокус такий, що одним різцем можна зробити все. А саме, от в даний момент ми розточуємо якоби більший діаметр. Так, от зараз якраз буде йти розточка. От. Більший діаметр розточуємо чітко в розмір в чистову. І точно цим самим різцем ми будемо робити другу сторону цього пазу, переїхавши на праву сторону заготовки, тої, що від стіни, але на зворотніх обертах. Я колись вам цей фокус показував. Тобто одним малим розточним різцем, який влазить, ми робимо дві чистових отаких от операції. Далі канавочний різець. Зроблено це таким чином, що він пролазить в канавку і має можливість як зайти, так і вийти. І, як бачите, він може і тут підібрати, і там підібрати. Я показав вам для прикладу, як одним різцем, одною ріжучою кромкою робимо дві частини пазу. На зворотніх обертах робимо ця, що на внутрішньому діаметрі, а на прямих обертах робимо на ця, що на великому діаметрі. От різець заходить, емульсія обов'язково, і без проблем таким різцем робиться така, такий Т-подібний паз. Деколи хто не в темі, дивується, як ж ми туди фрезою залізли, бо немає отвору для заходу фрези. А вся тема в тому, що це роблено на токарному від початку до кінця. Процес такого Т-подібного пазу нічим не відрізняється від нарізки канавки під стопорне кільце чи канавки для виходу різця при внутрішній різьбі. Тобто це все те саме, тільки ширина. Стружка зливна, як бачите, стружка не синя, тобто все з емульсією проходить крайне гладко. Виводимо різець і отримуємо наш паз. Веду повітрям, ну, скажу так, що це тривало хвилин 15. Напевно, на поворотному столі я би бавився значно довше. От так виглядає різець. Це лопата для канавки, а це підрізний для Т-подібного пазу. Матеріал R18, протяжка. Рекомендую. Далі йде розточка в чистовий розмір внутрішнього діаметру. Він вільний розмір 80+. От. Після цього ми починаємо обточувати всі зовнішні діаметри, а саме посадочний. Ну, він там точно такий самий, як і на фланці треба зробити. Робимо чітко, по штангелю ми вже сюди повертатися не будемо. Заготовка має трошки твердості, чистоту при обробці дає чудову. Отак от іде, бачите, тобто порядно похудала заготовка від моменту, коли це був просто блін. Зараз йде вже процес чистової токарки. Сюди ми вже повертатися не будемо. Отак іде. Не забуваємо, що в кінці переходу діаметрів має бути перехідна галтель. От, міряємо, що там у нас є. Ну, ще бракує.
Стружку рукою змітати не можна, я роблю неправильно. Далі торцуємо в чисто, як бачите, я зробив на внутрішньому діаметрі велику фаску, для того, щоб вона гарантовано збереглася після торцовки. Це так, трошки наперед. Далі отаким гострим різцем притупляємо фаски на Т-подібному пазу на двох діаметрах. Раз, два. А також ним я вже встиг зробити канавку для виходу шліфувального круга. От там на переході діаметрів. Далі ми заготовку знімаємо і розвертаємо. З цього боку вже по токарці фініш. Розвертаємо, зажимаємо через прокладки, щоб не було слідів зажимів. І починаємо робити токарку з другого боку. У нас тут є трохи запасу на торцовочку. Ми спочатку торцуємо в розмір. Не забуваємо, що ця поверхня буде потім шліфуватися. Фланець має бути абсолютно паралельний, аби фрезерна головка, яка буде на нього кріпитися, потім не ставала з перекосом в тій площині, в якій її підлаштувати неможливо. Ну от, торцуємо, як бачите, гарно сходить чорний наліт після термічки. І чистота поверхні гарна через наявну твердість. Взагалі, колись була така мода всі заготовки робити термопокращення, для того, щоб токар менше мав волокіти з твердістю. Воно тоді обробляється на порядок краще. Так, звідси у нас проточка під зовнішній діаметр, під діаметр хобота. Бачите, як чистенько йде. Міряємо, прикидаємо. Ну, тут ці розміри зовнішні, вони по штангелю. Їх достатньо зловити по штангелю, тут нічого зверхточного немає. Тут, напевно, найбільша волокіта з цією деталлю – це оцей Т-подібний паз. Далі знімаємо фаски. Зверху вже проточено, внутрішня оця посадка під кільце проставочне, розточена в розмір 100 плюс 3 сотки. І деталь можна знімати. От зараз ви побачите, як деталь зі сталі 20 після термопокращення має чистоту, має все. Так і не скаже, що сталь 20. Поїхали далі. На малому токарному я в чистову розточив оцей от діаметр, для того, щоб він був гарантовано соосний і перпендикулярний з базовим торцем. Далі на роликах від підшипників я поставив це діло на фрезерний, зробив обкатку по базовому діаметру і спочатку фрезою заїхав обдер оту перемичку, а тепер сверлимо отвір під прохід болта. Все це діло узгоджено з клієнтом, всі ці підрізки, вирізки, а також вскриття якихось отворів чи фасок, все це діло з ним узгоджено. Проект творчий, проект пілотний. Далі отакою 18-мм швидкорізальною фрезою двохперкою я роблю заниження під болти. Під болти рівно до дна пазу, глибше робити не треба, так захотів клієнт. Хоча тіло заготовки дозволяє їх посадити нижче, але так людина захотіла. І маленькою кінцевою фрезою десяткою робимо західну, такий західний якби паз. Зараз я видаю повітрям стружку, очі прижмурюємо обов'язково, для того, щоб можна було запхати болт і він міг переміщатися по нашому Т-подібному пазу. Це є чисто такий технологічний момент на одному з отворів. Знімаємо фаски на всіх отворах, підпилюємо заусениці і готуємо деталь до шліфовки. Спочатку на підмагнітних блоках ми шліфуємо вверх оцей от торець гладкий, а далі в діло вступає фавретто. Клієнт не знав, яким чином буде шліфуватися отака деталь, яка має посередині круглий виступ. Ну, але для нас це не проблема і не перешкода. Можемо пошліфувати всяке різне розмаїте. Ну от,
Столик оцей поворотний свіжо пошліфований. Я заглядаю, щоб у мене ребро круга попало в канавку для виходу шліфувального круга. І обертаючи наш поворотний столик електродвигуном, включаємо частотником, відкриваємо емульсію, наближаємося максимально близько, шліфуємо наші ПСК, додаємо трошки обертів частотником. І пішов процес шліфовки. Ну, зйом йде зразу, додаю там по 5 мікрон, для того, щоб було як чисто прошліфовані оці от дві контактних полосочки. От так пішов процес, трошки швидше. Я поставив ще один частотник на фавретто, поки воно шліфує і вихожує, я вам зараз навіть покажу. Прийшлось додати ще один частотник в шафу, саме для живлення оцих от поворотних столів. Так пхати пальці не можна, я роблю це завідомо неправильно, щоб відчути екстрім. Так не повторяйте. Далі, отак от йде процес. Як я вже казав, я додав частотник фавретто. І от він є малий частотник одної відомої китайської фірми. Ну, помагає. Все, в принципі, все готово. Підняли, виключили емульсію, підняли шпіндельну бабку. Шліфовка є завершена. Виключили гаєчний ключ. Затиснув я це все діло одним прихватом. Отак. Ну і все. В принципі, деталь майже є готова, але клієнт обов'язково просив, щоб обов'язково було пооксидовано. Це я вже робив йому кілька деталей, і всі деталі я йому оксидував. Ну, видно, людині сподобалося, і каже, цей фланець також потрібно заоксидувати. Так, зараз покажу готову деталь. Прилипає добре, бо все шліфоване до шліфованого. От такий от фланець перехідний. Ну що, кличемо терміста, він же у нас хімік за сумісництвом, хай оксидує. Ну от, заоксидована деталь наша. Останніх 2,5 роки я оксидую всі деталі в коньяку Тиса. Коньяк Тиса. Відчую себе в Європі. От получилася отака от деталь. 4 отвори для глухого кріплення, Т-подібний паз і направляючі пояски. Момент, який додавлений був в процесі, це отаке от кільце. Воно є зйомним. От, вставляється з мінімальним зазором наш фланець, а наш фланець кріпиться до хоботу. Кільце саме зйомне, а не у вигляді виступа. Отак от чіпляється. 4 болтами попадається в сухарі, закручується наглухо, через західний паз вставляється тип болт і кріпиться вже безпосередньо та фрезерна головка, яка клієнтові на тому верстаті потрібна. Воно має отакий от невеличкий хід від болта до болта, але якщо треба буде нахиляти більше, він може з легкістю провернути фланець і нахиляти далі, скільки йому треба. Тобто там я рахував, вроді майже до 45 градусів можна нахиляти, не зміщаючи основи фланець відносно хобота. Ну от так от вийшло, тут по-іншому не вийде, тому що потрібно було використати оті от болти і оті сухарі, які є в хоботі. Той розмір є незмінний, кілечко плотно заходить. Ну, воно також є зйомним, тому що цей фланець може потім використовуватися і без нього на іншому обладнанні. То шліфоване, все один відносно шліфоване. Ну все, дякую вам за увагу, думаю, відео було корисним. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.